Доброго дня, шановне панство. Це вже сьома зустріч з нашого циклу програм, циклу зустрічі «Духовні поради від твого капелана». Я сподіваюся, що всі шість попередніх порад, вони були корисними для вас. Саме тому сьогодні сьома, і я скажу вам так, вона дуже важлива. І тема цієї поради буде звучати іншим чином, таким чином. Головне те, що всередині твого серця. Знаєте, багато людей, вони кажуть, що життя до війни було іншим. І я переконаний, що хтось з вас теж так гадає, що життя до війни було іншим. Але знаєте, що я хочу вам сказати? Ні. Життя до війни було таким самим, як і зараз у період самої війни. Змінились лише обставини, які оточують нас. А життя, воно є таким самим. Воно не змінюється. Наприклад, позаду мене ви бачите дерева. Чи були вони такими самими до війни? Так, були. Чи вони є такими самими? Так, вони є. Чи є осінь, яка зараз на дворі? Чи була вона такою минулого року? Або буде вона такою самою наступного року? Так, нічого не змінюється. Змінюються лише обставини нашого життя. І що, чим ми маємо відповідати? Чи ми можемо відповісти на такі змінні обставини? Як ми можемо боронити своє життя від того, щоб ці обставини, руйнуючі обставини, які несуть біль та втрати, щоб вони руйнували також наше життя? Я хочу прочитати вам гарний рецепт зі Слова Божого. Це буде книга «Приповісти Соломонових», 4 розділ, 23 вірш. «Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя». Дивіться, ми, кожен з нас, ми є тими, хто дарує життя. І я кажу не тільки про народження дітей. Я кажу, все, що ми робимо, воно дарує життя. Коли ти робиш щось добре, коли ти робиш щось гарне, воно дарує життя. Або воно може нести в собі смерть. Воно може нести в собі біль і втрати. Це те, що роблять рашистські загарбники. Вони несуть, але вони несуть не життя, тому що їхня сутність, вона є темна, вона є гріховна, вони несуть руйнування. Руйнування – це завжди те, що протилежне життю. Але ми можемо бути тими, хто боронить життя, хто дарує життя, хто дає життя. І як це робити? Тільки тоді, коли ми боронимо або стережемо своє серце. Тому що все життя, воно йде з нашого серця. Життя виходить з нашого серця. Якщо твоє серце наповнене Божим світлом, якщо воно наповнене Божим життям, Божою любов'ю, Божою істиною, то воно буде приносити життя. А коли там є темрява, коли ти не зміг зберегти своє серце від всіх цих руйнувань, коли ти дозволив всій цій війні увійти у твоє серце, це дуже прикро, тому що тоді твоє життя, тоді твоє серце, воно починає продукувати, воно починає біль, також іншу біль. Ти не можеш, якщо ти нещасливий, якщо ти не сповнений любов'ю, твоє серце, твоє життя, воно не продукує життя, інше життя. Воно, на жаль, несе таку ж біль, такі ж втрати, таку ж тугу в своєму житті. І як боронити само своє серце? Бо у Бога є план на твоє життя. В нього є план на те, щоб твоє життя дарувало життя іншим. Я хочу дати, як завжди, чотири простих поради, але дієвих, дуже дієвих поради. Перша порада, запам'ятай, май упокорене серце перед Богом. Тобто, нехай твоє серце, воно буде упокорене. Нехай твоє серце буде, я не скажу зруйнованим, але нехай твоє серце, воно стане на коліна перед Богом. Не тільки ми стаємо на коліна, але, по-перше, насамперед, твоє серце нехай стане на коліна перед Богом. Нехай твоє серце буде упокорене перед Ним, перед Його величчю, перед Його любов'ю. Зрозумій, що Він більше, і ми потребуємо Його. Це дуже важливо. Це дуже важливо, щоб берегти і боронити своє серце. Друга дієва порада. Не тримай у своєму серці те, що протилежне Божої любові. Знаєте, кожен день ми маємо, як світло відокремлює день від ночі. Так само ми, коли з вами звертаємось до Слова Божого, звертаємось у молитві до Бога, Бог Духом Своїм Святим, Він хоче, щоб ми навчились відокремлювати світло від темряви у своєму серці. Саме тому, якщо ти розумієш сьогодні, що твоє серце, воно наповнюється, наприклад, ненавистю, або непрощенням, або якимось ще іншим злом, відокремлюй, відділяй. Не стримуй себе від того, щоб сказати, це погано, це не добре, це не є Боже. Третє, що ти маєш робити, пропускай більше Бога та Його Слова через своє серце. Знаєте, коли нас оточують якісь обставини, які, ну, не гаразд,
які не дуже добрі обставини, є дуже великий ризик, щоб ми почали наповнювати або пропускати більше цих обставин через своє серце. І знаєте, я вам скажу, серце реагує на це, серце відкладає. Знаєте, є така, є такі дуже цікава історія. Гвоздик виставили, та саме, но ложечка знайшлась, но осадочек остався в серце. І знаєте, коли таке трапляється у нашому житті, наше серце наповнюється мало-помалу, але воно наповнюється смутком. Саме тому навчись пропускати більше Божої любові, більше Слова Божого через своє серце. Це все буде зцілювати твоє серце, зцілювати від ран, зцілювати від болі, зцілювати від суму, туги або втрат будь-якого зла. І останнє, приносу молитві до Бога всі свої жалі та біль. Ви здивуєтесь, можливо, це вас здивує, але коли ми молимось кожного разу, ви знаєте, можливо, з нами щось не трапляється, але Бог щось робить з нашим серцем кожного разу, як ми молимось. Саме тому ці дієві поради, не нехтуйте ними. Намагайтесь, прості поради, намагайтесь їх виконувати, намагайтесь не тільки їх знати, не тільки їх слухати, не тільки запам'ятати. Виконуйте їх. І коли ви будете виконувати, ви зрозумієте, що Слово Боже і Бог, вони роблять щось гарне і добре з вашим серцем. Я хочу зараз разом з вами молитись і зверніться у цій молитві до Бога, закрити свої очі і зверніться до Нього. Дорогий Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі, тому що все, що робиш Ти, Боже, ми не можемо зробити саме своїм життям або своїм серцем. І ми дуже вдячні Тобі, тому що Духом Твоїм Святим Ти робиш те і ті речі з нашими серцями, які ми так, в яких ми так потребуємо, яких ми так потребуємо, ми дуже потребуємо, Боже, ми потребуємо Твого зцілення наших сердець, ми потребуємо, Боже, Твоєї любові, ми потребуємо Твоєї світла, ми потребуємо Твоєї істини, Боже, щоб вони боронили наші серця. І я дуже прошу Тебе за моїх братів, Боже, я прошу Тебе, щоб Ти допомагав кожному з них. І зараз, саме зараз, коли вони моляться, звертаються до Тебе, Дух Святий, доторкайся до їх сердець, доторкайся до їхніх доль, доторкайся до їхніх життів, до їхніх думок, і будь посеред них. В ім'я Ісуса Христа ми молились. Амінь. Ми побачимо з тобою дуже скоро вже, через декілька днів.